Вітаю вас, любі друзі, всі в цей вечір, в Домі Божому. Бог ще нам подарував цей вечір. Слава Господу. Слава Господу! Ви знаєте, я в першу чергу хочу подякувати вам всім тих, хто був сьогодні вранці, і хто не був вранці, кого немає. Але ви знаєте, в мене два дні боліла голова, і я сьогодні просив зранку хто, хто був вранці, знаєте, голова боліла по-особливому. Є, є речі в житті, коли. Бувають такі болі, що я казав, з браттями ділився, що є речі, які можеш понести сам, а є речі, які не можеш понести сам. І добре, коли ти маєш друзів, які можуть тобі допомогти. Слава Богу! І в цей момент, ви знаєте, я дякую вам всім, що ви. Дехто підходив до мене і кажуть, «Я, я просив Бога за тебе молився так щиро, як ти за мене молився. І я дякую, що Господь ви знаєте, я ще вийшов після зібрання, стояв з братом Романом на дворі, і вже прийшло освітлення в мій розум. Настільки при головні болі ще були, але освітлення прийшло велике. І до цього вечора повністю вже немає нічого. Слава Ісусу Христу! Тому я хочу цю радість розділити разом з вами учасники в цьому. Ви молилися, і сьогодні я можу бути. Знаєте, є речі, є речі, від яких болить голова. Я думаю, ви люди дорослі, ви розумієте, про що я скажу. Є люди, є, є речі, які фізичні, болять, коли ми десь, можливо, зловживаємо своїм здоров'ям. Є такі речі? Є і речі, які коли ми зловживаємо своїм здоров'ям, то приходить біль в наше тіло, повинні ж нашій. Але є речі, коли болить а, і приходить, тому що ми вступили в духовний світ. Ми вступили в духовну війну. І дуже часто люди приходять і, і кажуть, навіть ми таблетки не поможуть. ми якісь от, мігрені не поможе. Поможе молитва брата і сестри на колінах щира. Тому що там бувають речі зовсім інші, якщо Біблія каже, що це слово є для малюків, але є слово для дорослих, які вже вміють розрізняти добро і зло і вміють їсти хліб твердий. є речі такі. Я був молодим багато років назад і не розумів деяких речей. Я сьогодні розумію. Коли до мене одного разу багато років було, пройшло, підходить одна сестра в служінні і каже: в моєму домі є проблеми, в моєму домі є великі проблеми і розказує, ділиться з пастором. А я з таким і розказую, а я ж то нічого не знав, що там в неї вдома є. А там направду була велика біда. А я з таким, знаєте, з ринням таким молодим, ну я, ну я зараз... Підійду після зібрання, і їй скажу. Давайте кажу, сестричко, я з понеділка побуду в пості за вас. Я не знав, куди я ліс. Я мусив на наступний день дзвонити пастору церкві і казав, моліться. А він каже, що таке? Я кажу, так і так, і так. Він каже, куди ж ти поліз? Тоже були головні болі? Ну були такі болі, як... я часом люблю говорити, як то часом беруть, знаєте, дрельку, браття знають, що це таке. І на всій скорості включать, і вона визжить. отак визжала голова в мене. Я не міг уйти нікуди, ні на роботу, ні спати, ні сісти. Тому що я пішов на поле брані, а вот пішов на поле брані. Але там потрібно було знаредя Боже. Так чи ні? Написано, задягніться в повну Божу зброю і станьте проти кого? Проти зла, проти ворожих сил станьте. А коли ти не зодягнувшись, коли ти рванувся своїми силами, своїм всім хотів щось стати, ось там ти рванувся. І тому слово Боже каже, є речі фізичні, коли болить голова, але є речі зовсім інші. І я дякую братям і сестрам, що є ті, які допомагають таблетками, але є ті, ті, які стають на коліна і моляться, і Бог являє свою славу. Алілуя! Я був на одному хрещенні пару років назад, коли браття попросили підтримати в хорі співати. І ось сидить один братик, він вже святкував, його звати Сергій. Я ніколи не забуду цієї ситуації, коли хор закінчив співати, всі хрещаємо вийшли з води, приготували гарний такий, знаєте, а, обід або вечерю, як ви як хочете назвіть її на, на, на березі річки. І сидить мій браток Сергій з опущеною синьою рукою і плаче. Не може підняти, а вона чує синя, холодна, як льот. Обкружили, хто тільки міг обкружити. Помолилися, як треба помолитися. І на тому кінець. І всі виймають, хто таблетки, хто, хто що хто що тільки міг, щоб допомогти якимось добрим словом. І тут приходять браті кажуть, давайте ми помолимося. І ми на полі схиляємо коліна. Ми починаємо молитися. І взиваємо до Бога. Ми не знаємо, скільки часу пройшло. Ми не знаємо, скільки пройшло. Але я почув, як мій брат піднімає руку ту больну, синю во імя Господа, і сидить через пару хвилин і їсть цією больною рукою їжу. Гава, Отче! Бог являє свою славу. Ми не знаємо причини, чому так сталося, але Бог прославився. Алілуя! Бо діти Божі молилися. Браті і сестри, є. Фізична хвороба, а є, коли ми вступаємо на поле брані, і там ми не маємо права піти. Просто так ми повинні зодягнутися силою Божою. Станьте в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти всіх кознів дьявола. Це не легко, легко сказати, але коли станеш і побачиш, ноги тремтять, руки тремтять, коли розумієш, куди ти йдеш. Це не легко. Хай поможе нам всім Господь стояти в вірі разом, в любві разом, стояти один за одного, тримати руки один одного, піднімати один руки, один одного, як браті переді мною проповідали, що нам потрібно приготувати дорогу для Господа. Ці молоді царі стояли і приготовлювали, все обирали, щоб Господь прийшов. І для того, щоб ми прийшли і поєдналися з ним, соєдинилися з ним, то не тільки помолилися мовами іншими на цьому місці, але суметь затягнулися силою з гори. Алілуя! Коли Моїсей пішов на зустріч з Богом, то слово Боже каже, покривало на його лице кітали, бо морщин видно не було. Слава Божа! Посіщала його! Він з Богом був. От коли ми приближаємося до Бога, коли ми йдемо в присутнє Бога, ми задігаємося Богом і силою Його. І до ніякі сили Ада ніякі нічого не може взяти, бо Бог на нашій стороні. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя, браття і сестри! Хай поможе нам Господь стояти в вірі твердо. Я дякую вам за ваші молитви. Я дякую вам за те, що ви стояли в вірі, помолилися, і я сьогодні стою здоровий перед вами і світлим розумом. Хвала Господу! Час нас біжить, і нам треба закінчувати служіння. І я хочу продовжити думку моїх братів, які проповідали переді мною. Я прочитаю таке місце, яке я вам скажу, вже ношу його в серці своєму біля місяця. І воно мені кожен день не дає спокою. Не дає спокою. Декому я вже його читав, де яким, з ким я ділився, але воно мені не дає спокою. Як браті переді мною проповідували, що потрібно приготувати для, для Господа шлях, щоб Бог міг діяти. А щоб Бог міг діяти. браті переді мною говорили, ми хочемо щоб Бог з силою. Хрещення духовне, мертві воскресали, глухі відкривали свої вуха, сліпі могли бачити, це реально сьогодні, братіса, чи нереально? Реально, реально. Це сьогодні реально, наш Бог живий. Амінь. Наш Бог живий, але для цього каже, приготуйте дорогу для Господа і війдіть туди, де Він обітає. І це нам потрібно зробити. Нам потрібно очистити. Каже, очистите себе є сосуди Господні. Приготуйте для Господа дорогу. І тоді Господь прийде во всій своїй красі і во всій своїй славі. І місця будуть заповнені, що місця не буде, а діти будуть Божі бігти до того Божого, бо на цьому місці слава Божа, не людська, а Божа слава. Алілуя! І для цього нам треба прагнути, для цього нам треба поститися, для цього нам треба молитися, для цього нам треба все робити з нашої сторони, щоб Господь прийшов. І тому це слово, можливо, в деякій мірі буде докорене слово, трошки з докорою. Я його пропустив через себе не один раз. З докорою. Не з докорою. Знаєте, як я колись раз чув, як я був молоденький, коли читали проповіді браття з докорою, то я в думках своїх сидів, думаю, ага, це йому. Ото він такий. Сьогодні в мене того немає. На це я здав екзамени вже, свої здав екзамени. І тому, коли я читаю це слово, я пропускаю його в першу чергу через себе. Провіряю себе, чи я достойний це місце Слова Божого прочитати. Тому коли я буду браті і сестри читати, хай ні в кого з вас не зародиться думка, повторюю ще раз, а ні в кому, що це слово, яке сьогодні я вечір читати, реально для когось. Ні, браті і сестри, для всіх нас. Ми всі направляємося в царство Боже, улюбленого Господа нашого Ісуса Христа. Тому Слово Боже для нас, а не для якоїсь особливої персони. Хай боронить мене Господь, щоб я сьогодні вечором сказав комусь, а завтра на тому місці був я. Хай боронить Господь, бо ми всі люди. Хай благословить Господь нас цей вечір. Читаю місце слова Божого, бо час швиденько йде. Шоста голова другої книги апостола Павла до Корінтя. Шоста голова до другої, другої книги Апостола Павла до Коринтян. З перших віршиків прочитаю, і так деякі буду виборочно. А ми. Апостол Павло пише за себе і за тих, з ким він працює, з ким він працює, або хто з ним працює, його співпрацівники. І каже: а ми, як співробітники, благаємо вас, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надаремно. Бо каже: приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. І з третього віршику, давайте ми тепер трошечки глибше візьмемо. Ні в чому чуйте, ні в чому ніякого спотикання не робимо, щоб служіння було бездоганне. Апостол Павло, он говорить не тільки за себе, а він звертається до людей, до братів, і, бо, тому що і сестри є служителя, які сьогодні служать. Правда, є? І слово Боже каже: апостол Павло, що каже: ми так служимо перед Богом, ми, тобто браття, церква наша, щоб наше служіння було бездоганне. доганне, Тобто люди постійно бачать проблеми. А апостол Павел каже, а ми так робимо, щоб в нашому служінні не було по російськи препятствия. Тобто, було бездоганне, не було за що зачепитися. Ви всі пам'ятаєте, більшість з вас, коли я одного разу вийшов з зібрання і зачепився, зачепився сильно. Дякую, дякував Богу в машині, що не сталося гірше. Кри, Господи, я дякую тобі, що не сталося гірше. Пару кусочків стекла в руках виняв, в коліні була велика там дирка, все загоїлося, все стало нормально. Я Дякую, що не сталося гірше. Було приткновення, і я зачепився і впав. І апостол Павел каже: наше служіння повинно бути бездоганне. Щоб ніхто не спіткнувся і не мав приткновення об наше служіння. І в чому воно полягає, дуже сильно він сказав, дивіться, а я, а в усьому себе виявляємо, ви за всіх говорить, дивіться, за всіх, як служителів Божих в великім терпінні, в скорботах, в бідах, в тіснотах, в дарах, в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях. Постах у чистоті. У розумі, у лагідності, у добрості, у душі святім, у нелицемірній любові, в слові істини, у силі Божій з зброєю правди в правиці і в лівиці. Алелуя! Через славу і безчестя, через ганьбу і хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі, та ось ми живі, як накарані та незабиті, як сумні, але завжди. Веселі, як у Богі, але багатьох ми збагачуємо, як ті що нічого не мають, але всім володіємо, уста наші відкрилися до вас, корінчани, серце наше розширене в нас. У нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Такою ж відплатою, говорю, немов дітям: розширені будьте і ви, і далі перечисляє. Далі. І ось апостол Павло, я б хотів би на деякі просто моменти, не на всі, браті і сестри, а на деякі моменти. Апостол Павло каже, що наше служіння було бездоганне. Ви знаєте, коли ми служимо Богу, і браті і сестри, ми в той самий момент служимо людям. Ви згідні зі мною чи ні? Каже люби Господа, Бога Твого і ближнього, як самого себе. Коли ми любимо Бога, ми служимо ближньому. Служимо всім, браті і сестри. І апостол Павло каже: ми так служимо, що наше служіння бездоганне. Ви не до чого не причепитесь до нас, бо ми служимо Богові і вам. І Він говорить, тому каже, все, що ми робимо, ми служимо для вас. Слово Боже каже за нашого Ісуса Христа, каже, так само і син людський Матвія 2028. 2028 Матвія, так само і син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити. Син Божий прийшов, щоб послужити і душу свою дати за викуп за багатьох. Халелуя! Оце служіння Ісуса Христа! І слово Боже каже апостол Павло, і ми так само ми сьогодні служимо для того, щоб покласти себе на жартівник перед Бога. або Отче! І тому каже він: ми не хочемо, щоб об наше служіння хтось спіткнувся. Хтось, хтось, хтось зробив якусь помилку, бо рана, як я спіткнувся, рана була велика. Коли спіткається браття і сестри, рядовий член церкви. Воно видно чи не видно? Видно. А коли, а коли спіткається трошечки вище чоловік, більше видно чи ні? Ода, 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 видно більше. І цей великий муж, апостол Павел, каже: ми нічому не робимо спотикання. Щоб спіткнувся об нас, хто що небудь. Слова Ісуса Христа кажуть, що каже, коли, коли каже, ви кого одного з малих цих, щось зробите Йому? То що каже, вам краще було Кинули куди? Аж боїмося говорити, правда? Аж страшно говорити. Так є, так є. каже Хто, хто соблазнить одного з малих моїх? А апостол каже: а ми ні в чому ніде не зробимо преткновення або перешкоди, щоб цей малий, цей мій брат або сестра впав. І тому каже, я переношу, я не перечисляю всі всі якості, про які апостол перечислив, правда? Але він каже: у всьому, де б ми не були, на членських, на братських, в домі молитви, на роботі, ми виявляємо себе як хто, браті і сестри. Галілуя! Як служителі Божі, як діти Божі, яким Бог доручив власть, силу свою. І ми сьогодні хочемо, щоб вона була, але перед цим потрібно щось зробити. І він говорить: ми виявляємо себе. Ви знаєте, в цьому світі є багато людей, які виявляють себе. А ви знаєте, я бачив недавно жінку, ну, таку з тих темних кольорових людей, таку велику жінку, яка мала хреста на своїх двох фухах. Я такого ще не бачив в Америці. А що сюдово ви сіли? Вона виявила себе, що вона християнка, чи ні? Ну так, я не осуджую цих людей. Я, я, Якщо вона свідкує тим Христом там, де немає віруючих, хай свідкує. Але вони, ми виявляємо себе. Коли йдуть по вулиці, я заходив раз в Фред і дивлюся, йдуть два таких священника з таких чорних ризах, з таким великим Христом, ви знаєте, срібланим. Він виявив себе чи не виявив? Го є! Його ось далека видно, що пішов, хто? Священник пішов. А апостол Павел каже, ми цієї ризи не маємо. Ми не маємо великих хрестів, ми не маємо великих одеж, але ми виявляємо себе як священнослужителі перед Богом. Алілуя! Ми з його силою, здягаємося його славою. Ми не знані. Нас не бачать в магазинах, Фред і в інших магазинах по нашій одежі, але нас пізнають по духу. Алілуя! Берегейс. По Духу пізнають, який є в нас, тому що ми діти Божі. Алілуя. І ось це апостол Павел каже: ми виявляємо себе як служителів Божі. І не стоїть браті, сестри, як щось інше, а каже, в першу чергу, в великим терпінні. І ось дивіться, я вам прочитаю дуже гарну одну думку. Можливо, ви її знаєте. Я вірю, що ви знаєте, але послухайте, що каже апостол Павло до Корінтян, 12 голова цієї самої книги. Дванадцята голова. 12-й віршик. 12-12, легко запам'ятати. А ознаки апостола виявилися між вами в усякім терпінні. А дивіться, що далі каже? Знаменах, чудах і силах. Що стоїть на першому місці? Велике терпіння. Велике терпіння. А ми сьогодні говоримо: дай нам Господи силу. Щоб нам все робити. Апостол Павло каже, апостольське. Знамено, це довготерпіння. І як воно сьогодні необхідно для кожного з нас і для мене в першу чергу, щоб вистояти там, де треба вистояти, не сказати там, де не потрібно сказати, промовчати, де потрібно промовчати. Признаки апостольства вилилися в довготерпінні, а після довготерпіння пішли ознаки сили і Воскресіння. Алілуя! Довготерпіння. І він говорить, що це необхідно для нас, християн, дітей Божих. Каже: дивіться, що написано до Тимофія. Я вже приходжу так близько до закінчення, ще трошки пару думок скажу. Друга, друге пісня апостола Павла до Тимофія, друга голова. Друга голова, друге післання до Тимофія, 10-й віршик, 2.10. Дивіться, каже він гарно. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили Спасіння, що в Христі Ісусі за славою вічною. Ради кого Він страдає, браті і сестри? Ради вибраних, ради своїх братів і сестер. Ось він і каже, що ми ні в чому ніде не робимо ніякого спотикання. Браті і сестри, я заохочую себе і заохочую вас. Давайте ми так будемо служити для нашої церкви, для наших дітей, для наших сусідів, там, де ми працюємо, щоб ніхто не міг нас в чомусь сподикнути. Апостол Павло каже за всіх. Ми ні в чому ніде не робимо ніякого спотикання. І говорить далі, мені подобається, він тут сказав такі слова. Такі слова каже. Каже, шостий віршик, так, так деякі віршики візьму і все я на тому закінчую. У чистоті, в розумі, у лагідності, в добрості, в душі святім, в нелезмірній любові у слові істини. Ми, каже, сильні браття в слові істини. Браття, ми сильні в слові істини. Амінь. Ми сильні за істину. Ми сильні за слово Боже. Ми готові з ним піти, куди хочеш. І апостол Павло каже: ми сильні. Галілуя. Ми сильні з Богом, Бог на наші. Ми не сильні проти, але ми сильні за істину, щоб йти з нею. І він звертається і каже: в слові істини, в силі Божій за зброєю правди правиці і лівиці. Галілуя. Ось служіння. Наші браті і сестри, і далі каже, шостий вірші вертаються, каже в чистоті, в розумі, в лагідності, в добрості і в Дусі Святім. Ви знаєте, коли ми говоримо, ми, я ви знаєте, в деякій мірі скажу вам правду, я дуже люблю пісні. Я дуже люблю, особливо, коли молодь співає. Таке, знаєте, особливо прославлення люблю. від мене цього не заховаєш. От Вон серці воно в мене є, і все. І люблю, де б я не пішов би, чи то піду в синагогу, чи то піду там, де діти славлять Бога живого. Я готовий співати годину півтори не слухати проповідь, а співати і радіти з ним. Ви коли... знаєте, я що замітив? Коли діти співають слово, коли діти співають пісню. Там не говорять своє, там прославляють Бога. Там не вставляють якісь свої речі. Бо знаєте, серед проповіді можна хтось комусь дошколив, хтось хтось комусь десь наступив. І ми якось так десь стараємося, можливо, десь когось можливо, і якось так ніжно гарно торкнути. Але коли ми славимо Бога, коли ми віддаємо йому всю славу, то Господь приходить туди, де діти славлять живого Бога. І ми і ми разом славимо ім'я Ісуса Христа. І от, слово Боже каже, апостол Павел: ми не тільки. Uh, сильні в слові, але ми сильні в дусі святому. Сильні. І ось останнє місце, де uh, Івана написано, 16 голова. Це останнє місце, яке я прочитаю, каже, бо часу не вистачає. 16 голова um, Івана, 14 віршик, 16 16,14. Він прославить мене. Хто це такий? Дух Святий. Дух Святий, Отець. Він каже: Я умолю Отця, а? і що він зробить? І він прийде. Він що буде робити? Вчити. Він що буде робити? Наставляти. Він що буде робити? Він буде церкву вести. Він що буде робити? Він буде управляти братья і сестрами, тому що Дух Святий є в них. Алілуя. Ми сильні в слові, ми сильні в істині. Ми виявляємо себе як служителі Божі перед Богом. Алілуя. Славі і каже, Він прославить мене. Браті сестри, коли я проповідую зараз на цьому місці, бо браття молоденькі проповідували переді мною, кого вони прославляли? Бога. Вони говорили, що Він прославить мене через їхні уста говорив Господь. Алілуя. Через їхні уста говорив Дух Святий, і Він каже: Він наставить, Він поведе, Він будуще возвестить. Алілуя. Він прославить мене не людина, а Дух Святий. Наскільки цікаве служіння, коли апостол Павел каже, що ось ця священна дія служителя, коли він зодягнутий силою Божою, Словом Божим, Духом Святим. Славне служіння, браті сестри! Амінь. Халелуя! Дуже славне! Ви знаєте, я б хотів би разом з вами. Я так люблю завжди, коли я щось прочитаю, я люблю про це помолитися. Я люблю про це помусити Господу, Господи! Отак апостол поступав, отак він жив, і він не був претмуєм нікому, а навпаки, щоб він і зустрічав при всіх обставинах життя, являлася слава Твоя через цих мужів Божих. Як важливо сьогодні, в наш час, де браття проповідують переді мною, де ми служимо сьогодні, щоб являлася слава Божа. Щоб ми були не тільки сильні в слові, але були ми сильні за слово, Щоб ми були сильні в Дусі Святому і могли получати відкриття від Бога, як скожній сказано було за Давида. Він не надіявся на свої м'язи, він не надіявся на те, що в нього були гарні вояки, з якими вже він провоював не раз, вони могли вибрати прекрасний план, але він надіявся на живого Бога. Алілуя! Він надіявся на того, який покаже йому правильний план, і Бог показав йому. Вийди каже, з другої сторони, подивися на дерево і тоді візьмеш, каже. А якби не попитався, священнослужителі, дитина Божа, християнин, він сильний тоді, коли він служить Богові. В Дусі Святому. Коли Він читає Слово Боже, він сильний. Він стоїть. І тому Слово Боже каже, Ісус Христос говорить, каже: ви мене тільки повинні слухати, я нагадував в суботу, але не в суботу, а в п'ятницю, а і виконувати Слово Боже. Бо каже: Той, хто слухає і виконує, то я його уподоблю мужу, якому? Розумному, який побудував свій дім на камні. Тобто ми не тільки повинні слухати. А за двері вийшли і забулися. Ми повинні пам'ятати, вкласти в своє серце, так жити і так поступати. І тоді Господь буде з нами. Чи не так, браті і сестри? Так, хай благословить нас Господь. Наше зібрання підійшло до закінчення. Ви знаєте, можливо, у вас є сьогодні нужди. У мене є подяка. Мене Бог почув разом з вами. І більше, більше подяка вам, як самому собі, бо то ви були учасники в цьому. І я сьогодні з світлим розумом можу стояти перед вами. Я дякую вам, браття, сестри. Щиро дякую вам за ваші молитви. А сьогодні я хочу за вас так само помолитися. Як ви помолилися за мене? Скажіть ваші нужди, ваші проблеми, і ми принесемо їх на руках молитви до Господа. Дочка Помолимся, хай Господь благословить. Помолимся, хай там Господь явить свою милість. Халилує! Помолимося, помолимося. Болить голова, бачите? От зараз будемо так само молитися, як ви молились за мене. Щоб Господь прийшов і зцілив. Помолимося. Подякає. Подякуємо разом з вами. Подякуємо. І помолимося за нужду і подякуємо разом з вами. Помолимося за ваших дітей. Помолимося. Скажіть, будь ласка, ще раз. Ні, ні, хтось там зараз зараз. Дочка хвора, хвора помолимося, помолимося. За дітей помолимося, обов'язково, за молодь помолимося. Ми сильні. Помолимося, браті сестри, помолимося. Рідній брат. Помолимося, помолимося, щоб Господь там явив свою милість. Два часа буде операція, добре. Помолимося обов'язково. Хай Господь явить свою милість. Ще є, браті і сестри. Якщо немає, давайте ми разом так дружно, як одна сім'я. Помолимся за це. Хай Господь благословить.